Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ми ось сьогодні трошки квітнику наводимо порядочок. Це я гібіскус позрізала. Це той, що трав'янистий, чи як він називається. Я не знаю, чи правильно, чи неправильно, але я вже так третій рік роблю. І він виростає, квітує, все добре. Чи треба його зрізати, чи не треба? Ну, я думаю, що треба, бо так роблю. Так. Сьогодні вже там зараз майже вечір. Не знімалося, бо якось з цими тривогами одні тільки погані слова хотілося казати. Ну, Женя вже вдома, то можна і до відео відійти. Але сьогодні в нас вночі було гучно, хоча я не чула. Але Максим і всі кажуть, що дуже-дуже гучно було. О, коротше, вже і вдень, і вночі летять. Ну, не будемо про погане. Сьогодні навела лад квітнику тут. Троянди такі поганенькі, та воно видно, там вон суха, там, хоча тут поливалося. Земля я так трошки підсапувала, не така прям тверда, але щось пішло не так. Чи вони попеклися, бо тут дуже сонячна сторона, не знаю. А це поприбирала трошки, не скажу, що прям так сильно-сильно, треба буде ще потім підсапати, але вже немає такого тут сухенький бур'янець, де-не-де був портулак. Зараз візьму, покажу. І хочу зараз посадити троянду. Вчора мама ж чоловіка передала білу, та, що плететься. Плетиста, так, наче ж правильно. Тож треба кудись її впхати. Яка тут квіточка чоловічого роду. Ох і вредне. Сьогодні Женю відвела в школу, зайшла, його взяла в будинок. Поки там я прибирала, то ліжко застеляла. Боже, що він витворяв? І пройти не давав. Чіпляється, прям так високо, оце на ноги пригає і висить на штанах. І вся пошкрябана. Думала ромашку пересадити, але вона така, бачу, підв'яла, треба її полити. І, напевно, або туди далі, або аж по весні, бо мені здається, що вона зараз не прийметься, посохне та і все. Тут хризантема, якісь не такі кущики, як завжди, щось маленьке. Хоча хочу накупити так отієї мультифлори, що ото кулькою. Ну, я купувала, щось вона в мене вимерзла, хочу ще. Ця нормальна, а чого та померзла, не знаю, чи то такий був просто рік та померзла, бо цієї в мене ще тоді не було. Я навіть не пам'ятаю, яким вона тут кольором, бо я її в той рік тільки восени садила. Так, оця троянда. Мені здається, що вона такий кущ великий вимахав за літо, що вона також плетиста. Треба її звідси пересадити, бо вона не годиться. Тут все закриє. Так. Дивіться, який грибочок. Це я сама робила. Його якби ще пофарбувати. Ну, він був пофарбований. Але все. Вже нічого не видно. Це тут склянка, така ото на 500 мл цемент. І тут зверху оділася така шляпка із капронових панчух. І все. І є грибочок. І тут ще один. Ось такий грибочок. Тут всередині, ну він такий, як перевертаєш, він страшненький. Але зверху нормальний. А тут всередині пляшка від пива скляна. Ось так. Коротше, щось робила. Було у мене натхнення. Я не знаю. Навіть не то, що натхнення. Залишився. Ну, той, залишилася цементна суміш. І вона спортилася. І Максим каже, роби, що хочеш. Це по типу гнома. Ну і вже такий. Розпадається. Треба буде позаносити. Ще одна тут. Ну і ця, бачу, вже тріснула. Так, зараз оцю кубку заберу. Так, машинки Євгена. Пішов вже десь. І все буде з вигрібанням. Троянди я поливала ось на днях. Поки не буду, поки всі стоять. Це прийшов коментар мені нещодавно. Та ще навіть не під цим відео, не цього року, а
під минулорічне відео. А як їх потім поливати? Ну, бувають люди такі цікаві, як їх поливати. Відкриваємо пляшку і поливаємо. Так, Євгеном вже мою приніс роботу. О, зараз кудись її втулимо, а куди? Ось цей кущ в мене плетиста троянда. І я оце думаю зараз викопати оцей гібіску звідсіля пересадити. Бачите, як його пиляла тут. Це як бамбук він такий. Викопаю і спробую переділити. Мені, до речі, треба поділитися з ним. Подивлюся, чи вийде в мене, чи ні. Якщо ні, в мене там є менший кущик. Бо він тут мені якось не подобається. Дуже великий. А троянда хай би поросла. Ох, кололася. Так, треба йти за лопати. Так, бачите, це кущ цього гібіскусу. Ну, це Женя. Дивіться, які руки. Покажи свою руку. Помічник, мама. Це ми тільки що з ним тут. Так зараз я візьму і все. Я вийму його. Я його і поливала, щоб вже ж м'якіше було. Ну ні, ми вже взяли лом і ото скакали. Не знімала, бо це таке видовище. А це, та куди ти, тяжке воно? Все. Тут, звісно, коріння залишилося. Вон. Ну, я її десь тут посажу, то думаю, ну, може, якщо щось і зійде, нехай сходить, викопаємо по весні. Йди мої ручки. Ось такий кущик. І я щось сумніваюся, що я його зараз переділю. Викопати не могли, а це щоб ще переділити. Ну, зараз спробую. Ну що, друзі, можна подумати, що я тут рубаю дрова і забиваю цвяхи. Бо я не знаю, що їм можна робити. А ні, я ділила куш цього гібіскуса. Це капець. Я думала, зараз раз-два і все. Я вже тут 2 години. Дуже така квіточка тяжка. Що ми її на силу викопали, що на силу переділили. Не знаю, чи правильно я зробила, чи ні. Бо воно ж тут не так переділило гарно. Хоча ні, є тут один такий гарненький, що просто розколовся. Ну нічого, думаю, мені ж так само давали. Я пам'ятаю, що на силу також їх перерубали. То думаю, щось із цього вийде. Надіємося. Головне поливати. Бо земля дуже суха. Ну, зараз я це занесу і будемо садити. А ще головне зараз вкопати яму, бо це зовсім неможливо. Все, на сьогодні справилася. Бачите, вже темно, а я тільки закінчила. Думала, тут на 5 хвилин роботи. Ага, не тут то воно було. Посадила цей гібіскус сюди. Нехай буде. Може виросте та буде гарно. Якраз тут закриє оцю стінку від гаража. Думала ще пересадити хризантему. Ось тут 6 кущиків. Ну, один я пересадила, викопала, подивилася. 5 залишилося. Це кущ великий, а це від водки, так сказати, я черенкувала. Ну, воно таке все сухе, що я не хочу його чіпати. Треба чекати дощ, а потім все пересаджувати. Бо переживаю, щоб воно прийнялося. Так що, ось так от. Трошки бур'яни повибирала. Та воно і не було так багато бур'янів, але ж там одна гілячка сухе терчить там. Так, в мене вже вечірня поранка. Бо пищать вже на весь двір. А я щось туди-сюди, ага, воно вже пізненько. Час щось пролетів швиденько. Це вчора, хто дивився, нам передали бурячок. Я думаю, що з ним робити, бо свині такі, на буряк не дуже, їх треба привчати. Ну як, ми насадили буряку, але що буде туди далі, поки арбуз вони їдять. Так оці зато, що з крилами так гарно їдять, його тут зараз натру. Це такий борщовий бурячок. Я думала, що вінегретний. Вінегретний його я б не терла. Я б його, напевно, консервацію б з нього зробила якусь. А цей я взагалі борщ з такого буряку не варю. Тільки вінегретний. Це мені не подобається. Він мені, ну, воняє. В кожного різні смаки. Ну, як воняє, це сказала. Просто в борщі
Я вінегретний буряк не відчуваю, а цей відчуваю. Запах мені не той, я не буду їсти борщ балована. Раніше їм насипали, вон є там такі якісь жаровні, бо вони не дуже виїдали, а зараз вони виїдають, то просто так сипаємо і все. Що, не хочете? Бурячку хочеться вам. Та я там же шривала, то і бур'ян кидала, так що. Вони наїжені, їх як оце закриваємо, я буваю, я тут зараз. Ми їх як закриваємо, там вже ж сідала, їм зробили, і вони всі не сідають. То ми піднімаємо, і воно чути, що вони наїжені, воло повне. Але треба починати, от хоч вони й маленькі, вирізати петухів. Я от урізала на холодець, хлоцю наїлася, кажу, трошки перекур у нас буде відпочиночок. Ну як, воно ж не дуже хочеться, хлоцю наїлися, аж тепер вже м'яса й не хочеться. А захочемо, то треба буде зварити бульйон, також зарубаю якогось більшенького петушка. А чого? Бо треба їх вирізати. Вони між собою оце починають вже битися, не давати їсти, то потихеньку треба прибирати їх. Це в нас як перепілок було, ну, ті, що залишилося. І було дуже багато там петухів. І ми їх як прибрали, вони почали спокійно себе вести. А то скакали щось, не їли, літали, вони не могли сісти і сидіти. Так і тут я бачу, що чересчур багато петухів, вони себе спокійно не ведуть. Ну, звісно, ще всі не виріжемо, бо там ще нема так, що різати. Там ще штуки три, напевно, можна буде зарізати такі, що вони. Можна з них щось зварити, а так, що нехай ще ростуть. Дивлюсь, собаки по городі бігають. Капець, на селі щось так багато собак. Не проїхати, не пройти. Буває, йдемо з Женю, веду на цей, так, комаріті, що веду на автобус, і вони вилазять. Треба вже, кажу, брати палку якусь, бо страшно йти. Тож пішла я, напевно, зараз треба вон прання зняти, висить, бо я пізненько, та як Женя школи прийшов, машинку вмикала, потім позаносити, вон граблі стоять всі, ну вони вже майже біля сараю, але ще не в сараї. Полить полуницю ще треба, забулася за неї вчора, а треба поливати, бо воно вранці так і холодно, а полуничка потім по сонці печеться. Так що ще роботка є, але з відео вже все, бо темно. Тож всім вам бажаю тихої ночі і до нових зустрічей. Пока-пока.